сьогодні ми маємо класне, позитивне свято. Останній дзвінок пролунав і у Великоберезнянській санаторній ЗОШ-інтернаті для 153 учнів. 19 випускників залишають свій рідний навчальний заклад. Цьогоріч – назавжди. Планую поступати в Ужгород. Звісно, буду сумувати, бо я з ним із самого дитинства вже 9 років. Так, в мене взагалі чудесно, все немножко грустно, бо закінчую школу. Школа стала не лише улюбленим навчальним закладом для більшості учнів, а й для декого зі школярів навіть рідною домівкою. Адже тут діти з різних областей України проживають і навчаються через військовий стан у державі. Ми дуже раді, що маємо таку кількість випускників. В нашому закладі на даний час так само і проживають дітки з внутрішньопереміщених осіб, це є дітки з міста Дніпро. Дітки є різної вікової категорії. Тобто є сама маленька дитинка, вона має 2 роки. Самий старший має 18 вже рочків. Але вони у нас проживають вже 2-й рік. Скільки часу вони будуть, нас не знаємо. Ми їх зарахували в наш навчальний заклад. Завершення навчального року для всіх педагогів та учнів у школі-інтернаті відзначили радісно і урочисто. Розсипає літо срібні роси, заплітає літо квіти в коси. Пахощі суниці, грози і зірниці, ось воно яке, літо золоте. За високе досягнення у навчанні найкращі школярі отримали заслужені грамоти і подяки. Однак цього дня був особливий подарунок для всіх, без винятку дітей. Ми хочемо вам передати і подарувати дитячий майданчик, який збудований позаду школи. Це буквально збудувався цей майданчик за 2 місяці. І я дуже рада, що сьогодні маю можливість озвучити, і діти влітку, які тут проживають постійно, будуть мати можливість тішитися дитинством. Засновниця благодійного фонду «Країна доброти» Катерина Мамай та її колега Дмитро Труш урочисто презентували новий ігровий дитячий майданчик, який за 2 місяці вдалося збудувати на території школи. Дотепер діти не мали ігрової зони для відпочинку і розваг, тому з радістю одразу оточили свій подарунок з усіх сторін. Цей майданчик? Да. А що найбільше тобі сподобалося тут? Оці качелі. Я дуже задоволений, що в нас з'явився такий майданчик. Школярі з обстріляних областей України проживають тут цілодобово, тому для них цей майданчик особливо цінний, каже директорка школи. Адже повернутися додому у них наразі можливості немає. Вдячні за те, що знайшлися такі люди, небайдужі люди до нашого закладу, які захотіли таким чином і такий спосіб нам допомогти. Ми щиро вдячні вам за це. Я неодноразово приїжджала в цю школу-інтернат, коли ми привозили м'ясні вироби, а також в грудні місяці, напередодні Дня Святого Миколая, ми проводили діткам тут заходи. Подивилася на цих діточок, на їхні щирі очі і загалом на тих діток, які проживають тут, це із Закарпаття, а також тут проживають дітки з міста Дніпро. І коли я була тут, на цій території, на вулиці, я дивилася, що дітки, які живуть, вони не мають насправді де відпочити, провести свій час, дозвілля. Я, як мама 2 дітей, зразу перевела відповідно на себе, на своє бачення, на своїх діток. І відповідно тоді виникла така ідея. Це була наша ініціатива. І дуже багато наших друзів, знайомих, просто людей, які почули про цю ідею, про цю ініціативу, доєдналися. Малий бізнес, середній бізнес, просто люди, які охоче доєднувалися до цього. Будови до цього майданчика. Також є в нас знайомі, наші друзі, які мають власники магазинів, вони проводили в себе акції і відповідно озвучували про те, що ви купуєте якийсь певний продукт, товар, і на частина коштів буде передана. Цьогорічне свято останнього дзвоника у Великоберезнянській школі-інтернаті учні точно запам'ятають надовго. Адже подарований дитячий майданчик від небайдужих людей не залишив школярів без емоцій та яскравих вражень.